Щоб бути щасливою, мені потрібно, щоб Україна була вільною, насправді демократичною і процвітаючою країною. Наразі мене роблять щасливими оці люди, які об'єдналися тут заради спільної ідеї. Там, де свобода, там і щастя. Воюємо тут реально за звичайну елементарну свою гідність, за честь, просто за достойно, щоб бути людьми. Бо та наша влада – це банда. Щоб ми знали, спокійно жили, щоб я не ходив і не боявся нігде, щоб десь мене кто-то тронет, какая-то милиция где-то затронет. И я стою, якщо не за своє життя, то за життя своїх нащадків. Нехай помру, але я буду боротися до останнього, щоб усе було краще, ніж зараз. Жизнєвський був таким. Був. Я би дійсно був щасливий, якби побачити цих хлопців, які загинули, так несправедливо, звісно, загинули. Ну, якби вони зараз живих були, то тут не тільки я би був щасливий, чесно говоря, тут би весь Майдан би, напевно, салютами би взривався від щастя. So, what is happiness for you?